Вітаю всіх на сторінці туристичного оператора «Відвідай». Сьогодні ми з вами поговоримо про новинку, яка з'явилась на нашому сайті. Те, над чим ми так довго працювали. Туристи, які вже давно з нами подорожують, можливо, думають, що ой, вони вже нас не здивують нічим. Тоді для вас є сюрприз. Мене звати Христина Кузенко, я менеджер з турів Львівщиною та Великою Україною. Хочу презентувати вашій увазі новий тур, який з'явився в нас в розкладі, і називається він «Кам'яне село, базальтові стовпи та долина тюльпанів». Цей тур, зокрема, запланований в нас на першу половину травня, а точніше на 7 травня. Ось. Що стосується даного туру, давайте почнемо з загальних речей, які зазвичай нас хвилюють. Так, це є дводенна мандрівка, яка включає в себе нічний переїзд. Цей нічний переїзд достатньо буде коротким, він не буде створювати незручності ні для кого, адже ми такою чудовою душевною компанією збрались, поїдемо, пізнаємо чарівний край Житомирщини. Отже, поступово я підвела вас до того, що саме ми будемо досліджувати. А саме наш тур називається «Кам'яне село, базальтові стовпи та долина тюльпанів». Отже, ми зачіпаємо три області, а саме Житомирську, Рівненську та Київську області. Отже, що стосується, власне, що входить, не входить у вартість туру. Отже, у вартість туру, як зазвичай, входить проїзд комфортабельним автобусом, проживання, супровод гіда, також екскурсійне обслуговування на туристичних об'єктах та страхування на час подорожі. Окремо оплачується це обов'язково ваші особисті витрати, а також харчування та вхідні квиточки та дегустація, зокрема, яка буде на Ясногородській страусиній фермі. Отже, першою нашою зупиночкою буде, зокрема, музей коштовного та декоративного каміння, який розташований в місті Хорошеві. Музей коштовного та декоративного каміння – це один з найвідоміших геологічних музеїв України та світу. Адже там зібрані мінерали та гірські породи з камерних пигматитів Волині. А далі ми поїдемо з вами до славного міста Житомира. А саме біля Житомира розташована цікава також геологічна пам'ятка – це є скеля Голова Чацько. Вона височить 30 метрів над рівнем води. Ця геологічна пам'ятка природи місцевого значення своєю красою заворожує подорожуючих. Хто такий Тадеуш Чацький, запитаєте ви мене? Це такий польський історик, який, зокрема, приклав руку до відкриття гімназії, ліцеїв та університетів в Україні. Далі ми з вами поїдемо в Старий Солотвин. А в Старому Солотвині на нас чекає будиночок рибалки. Будиночок рибалки вважається одним з найромантичніших місць, яке, зокрема, зачекалося саме на вас. Будинок рибалки, він оковитий цікавими історіями. Закохані пари приходять туди просто, щоб прогулятися, щоб закріпити своє, скажімо так, кохання. Так? Чим він цікавий? Адже він розташований на острові Кохання посеред озера. Це надзвичайно цікаве та атмосферне місце, обов'язково радимо відвідати його в нашому турі. Але хочемо зазначити, що колись цей будиночок не був оповитий такими романтичними історіями, адже за своїм цільовим призначенням він, власне, слугував захистом та прихистком для мисливців та рибалок, які полювали в сусідніх лісах. Далі ми з вами попрямуємо на Київщину, де, зокрема, розташована Ясногородська страусина ферма. Дана страусина ферма є найбільшою, навіть не однією з найбільших, а все ж таки найбільшою страусиною фермою в Україні. Там, зокрема, зосереджені всі види страусів.
А також на території Староосиньої фарми зосереджений міні-контактний зоопарк, де ви можете побачити верблюдів, ведмежат, левенят, а також там є альпаки, всякі свійські домашні тварини. Ось тому це чудова нагода знову ж таки вибратися з дітками, так? Адже вони не залишаться однозначно байдужими. І далі ми з вами прямуємо милуватися красою. Знову ж таки, природа, але створеною руками людини. Адже ми з вами поїдемо в Добропарк. Добропарк – це один з найбільших дендрологічних парків в Україні, який простягається площею аж на 300 гектарів. Зокрема, в дендропарку Добропарк ми побачимо величезні плантації лаванди, тюльпанові поля, а також інші рослини, яких нараховують близько 10 мільйонів. В період, власне, в травні ми попадаємо на період цвітіння тюльпанів. Тому, хто бажає гарні знімки в тюльпанах, ми вам їх гарантуємо. Тепер ми запрошуємо вас на екскурсію Древлянським парком, який розташований в місті Коростань. Отже, переночувавши та поснідавши, ми швидесенько збираємось та їдемо на екскурсію. Екскурсія буде цікава тим, адже Древлянський парк входить в 12 найкращих парків України, а також історія міста та саме цього парку пов'язана в першу чергу сягає княжих часів. Адже в даному місці зосереджені були, зокрема, племена древлян. Так? Тому в парку ми побачимо пам'ятник княгині Ользі, також Малу, його дочці Малуші та ще багато цікавого. А тепер ми з вами поговоримо про один з найзагадковіших об'єктів цієї екскурсії, а саме Кам'яне село. Кам'яне село, або ж український Стоунхендж, розташований, зокрема, біля села Рудня-Замисловецька Олевського району Житомирської області. Цей геологічний заказник площею 15 гектарів розкинувся, зокрема, в лісах Полісся. Так? Дуже цікавим є те, що камені, які ви зустрінете в цій екскурсії, вони сягають величини
невеличкого будинка. Тобто це надзвичайно цікаве явище, про яке досі точаться дискусії, тому радимо відвідати екскурсію для того, щоб для себе зрозуміти все ж таки факт походження цих каменів. І вишенькою на нашому торті будуть базальтові стовпи. Базальтові стовпи зосереджені в Рівненській області та вважаються одним з 7 чудес України. Базальтові стовпи цінуються не лише тим, що з базальту використовують при будівництві доріг, а також для окремих частин космічних скафандрів. Отож, запрошуємо вас відвідати це чудове явище природи, адже чудове поєднання, зокрема, цих базальтових стовпів з власне спокійною гладдю води утворюють надзвичайно чарівну атмосферу. Ми щиро вдячні вам за приділену увагу. Сподіваємося, що вам все сподобається. Сподіваємося, що ми разом помандруємо досліджувати Київщину, Житомирщину та Рівненщину. А також чекаємо на ваші запитання. Можливо, у когось залишилося запитання, чи щось ми, на вашу думку, не розповіли. Ось тоді ласкаво просимо. Ми працюємо з 9 до 7 години. Також ви можете нам телефонувати, на зв'язку ми 24/7, писати в нашій соцмережі. А також на сайті вся інформація є в розділі «Велика Україна». Тому запрошуємо ще раз в тур. Кам'яне село, базальтові стовпи та долина тюльпанів.